ми планували поїздку до Грабова, то навіть не підозрювали, що туди так складно дістатися. Дороги немає, суцільне каміння. Тим шляхом ми їхали хвилин 40, коли ж за нормального дорожнього покриття можна було б дістатися максимум за 15. Саме такою дорогою грабівчанам потрібно проходити або дібратися своїх домівок. Автобуси ходять, однак зупиняються вони за 3 кілометри від самого села. Це пані Поліна. Жінка тут народилася і живе уже протягом 78 років. Грабівчанка каже, колись село було живим. І діти, і молодь, і старше покоління. Тоді функціонувала і школа, і бібліотека, і місцевий клуб. Дороги ж не було ніколи, тому й автобуси сюди просто не виїжджали. Нашого села опустіло, такого села пустого і нашого Грабова не є. На та доста намірує, або вже пусті хижі, бо люди старі поумерли, молодь не хоче тут жити, бо тут і не роботи, нічого, та не хоче жити, та пішли котрі куди, Мукачево, котрі куди Запорис. Жителі Грабова скаржаться, аби дістатися своїх домівок, їм необхідно йти пішки понад 3 кілометри. Літом пройти тяжко, а в зимі взагалі практично не можна. У селі Жигуля машину мати не можна, Нива, ані та якийсь джип. І все, а Жигуль не пійде. Та і коням тяжко буде, не що з машини. Діти наші ходять до школи пішком. Не ходять на автобусі, бо автобус, повіли, що автобус не один буде в село. Окрім бездоріжжя, є у селі інші проблеми. Однак пов'язані вони із цією ж відсутністю дороги. Відсутність товара, магазину в селі є, довезти товар неможливо. Зиму довожуємо на конях товар, як первісно взагалі не лад, то ужас один, що це творить. Зв'язок теж відсутній, не є ні такого телефону якогось робочого, домашнього телефону взагалі нема, мобілка у нас не бере, бо відсутній, як то. Ну, зв'язок відсутній у селі. Уже багато років поспіль грабівчани пишуть заяви, звернення, прохання у різні інстанції. Однак досі ніяких результатів. Кажуть, таке, наче про них і зовсім забули. Пообіцяли нам, що дорога до кінця осені під зиму буде нам хоча б дороблена, до половини, як вона ще була, а до половини будуть нам дороблювати. Або все щось у нас дуже сумнення таке, що вона в нас буде роблена колись. Варто сподіватися, що найближчим часом депутати таки виконують свою обіцянку, і дорога у Грабові буде. Поза як через цю проблему жителям села і справді живеться нелегко.